15:30 в Україні на UA Волинь. Час новин. У студії Наталія Морозюк. Вітаю вас. У середу, 28 листопада, у Луцьку оголошено День жалоби. Про це йдеться на сайті Луцької міської ради. Відповідне розпорядження підписав секретар міської ради, виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. День жалоби оголошено у зв'язку з похованням загиблого під час проведення операції Об'єднаних сил на сході України Віктора Лахая. У місті обмежать проведення розважально-концертних заходів, о котрій годині прощатимуться з військовослужбовцем, повідомимо згодом. У зв'язку з оголошенням Дня жалоби та похованням загиблого Віктора Лахая пленарне засідання 49-ї сесії міської ради перенесли на 29 листопада 2018 року. Розпорядження про це підписав секретар міської ради Григорій Пустовіт. Нагадаємо, лучанин Віктор Лахай загинув 26 листопада у результаті обстрілу взводного опорного пункту в селі Катеринівка Луганської області. Він був військовослужбовцем 14-ї окремої механізованої бригади, закінчив Луцьку школу номер 9, здобув спеціальність у вищому професійному училищі номер 6 міста Луцька, відслужив строкову службу. Продовжуємо випуск. Водії транспортних засобів на іноземній реєстрації більше не обмежують рух на міжнародному пункті пропуску «Устилуг». Транспортні засоби почали перетинати кордон ще зночі, розповіла Суспільному інспекторка сектору комунікації Нацполіції області Іванна Назарук. Каже, рух автотранспорту на пункті пропуску «Ягодин» відновили сьогодні вранці. Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, 26 листопада протестувальники почали пропускати автобуси на пункті пропуску «Устилуг», а згодом і вантажівки на Ягодині. Щодо пункту пропуску «Устилуг» і щодо Ягодина, рух транспортних засобів громадян, які в них переміщуються, відновлено. В Устилузі акція протесту знята зовсім. Вони стояли на в'їзді в місто Устилуг, не на в'їзді в пункт пропуску, а на в'їзді в місто, чим викликали багато незручностей. На сьогодні на ранок вже їх і там навіть немає, і відповідно здійснюється митне оформлення транспортних засобів і громадян. Черг на Устилузі немає. Далі до інших тем випуску. Учора, 26 листопада, на вулиці Чернишевського у Луцьку легковик «Opel Vectra» врізався у маршрутне таксі «Богдан» з сполученням Луцьк-Дубище. Про це нам розповіла інспекторка сектору комунікації Нацполіції області Івана Назарук. З її слів, в результаті ДТП двоє пасажирів маршрутки, жінка 64 років та 16-річний хлопець і водій легковика травмувалися. За кермом легковика перебував 31-річний лучанин. Водій не надав переваги у русі та зіткнувся із маршрутним таксі. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Продовжуємо випуск. Із початку нового року припинять фінансування дитячо-юнацької спортивної школи Луцького району. Про це журналістам Суспільного розповів її директор Анатолій Фіц. Каже, можливо, спортшколу закриють. Тренер Володимир Сахарук розповідає, що виховав у навчальному закладі чимало спортсменів міжнародного класу. Наша школа з 1 січня перестане якби існувати, а якщо точніше, то з бюджету району не виділено жодної копійки на її існування, тобто на повне функціонування спортивної школи. І зважаючи на те, що в нас є діти, які готуються на слідуючий рік, допустимо, до чемпіонату Європи серед юніорів, до чемпіонату Європи серед молоді, до чемпіонату світу серед дорослих з легкої атлетики, то ви знаєте, це повідомлення привело нас в шок. Діти не спроможні заплатити за заняття в школі, тому що для того, щоб заплатити і собі їздити на тренувальний процес, і заплатити за тренування, допустимо, як мені, я тренеру-викладачу, і самим на змагання їздити, це нонсенс, вони не спроможні цього зробити. Та батьки бідні, в принципі, а деякі взагалі напівсироти, сироти, розумієте, а от як Богдан Максим має дружину, має сина, він повинен утримувати свою сім'ю. І так як я побував на чемпіонатах Європи неодноразово і бачив, як в Італії, наприклад, які умови створені для спортсменів, а умови дуже шикарні. У нас нема навіть тих умов, і ті, що є, навіть і ті знищують просто. Просто зникає в себе. І це дуже шкода, що так робиться. І хотілося б, щоб була якась підтримка і була школа, щоб діти ходили, займалися.
Наші журналісти поспілкувалися із тренерами, вихованцями спортивної школи та представниками районної влади. Зараз цей матеріал готується до ефіру, отже деталі згодом. Продовжуємо випуск. У селі Озеро Ківерцівського району з понеділка батьки не пускають дітей до школи. Так вони протестують проти неправомірних дій, з їхніх слів, директорки загальноосвітньої школи, розповіла мама одного з учнів Ірина Гемба. Каже, батьки обурені діями директорки Світлани Степанюк, яка змусила учня 9 класу переписати державну підсумкову атестацію. Тоді керівник районного відділу освіти Микола Грибук говорив про можливе покарання. За півроку конфлікт не врегулювали. Від початку року навчання директорка перебувала у відпустці, на лікарняному, а потім курсах підвищення кваліфікації. Цього тижня повернулася до роботи. Батьки категорично проти, щоб вона далі працювала, і не хочуть дітей своїх пускати. І ми далі страйкуємо, протестуємо. Дії обурюють всі, ті, що робила директорша. Це приниження на лінійці дітей, це наш заниження оцінок. І вчителям вказували, з які оцінки ставити. А найбільше обурила та ситуація, яка була 5 червня під час написання ДПА, що повернули дитину з дому переписувати ДПА, того, що їм здалося, що тривали, це завелика оцінка для дитини. Батьки так згуртувалися, щоб далі наші діти могли ходити в школу з гарним настроєм, щоб не було такого, як є зараз і було раніше, що я не хочу йти в школу, там, чи мені не таку оцінку ставлять, діти переживали, менших дітей теж там і любили принижити на лінійках, потім дитина теж приходить і плаче додому, діти стурбовані. Це все ж відображається на дитячому здоров'ї. Створює директор в школі таку атмосферу. Страждають і вчителі, і діти, і батьки. Ірина Гемба розповіла, завтра на сесії Ківерцівської районної ради розглядатимуть питання звільнення Світлани Степанюк з посади директорки школи. Якщо його не ухвалять, батьки і далі не пускатимуть дітей до школи та обіцяють перекривати дорогу. Про ситуацію в селі Озеро будемо інформувати в наступних випусках новин. І ще у випуску про таке. 33 приміщення новозбудованого обласного перинатального центру матимуть статус «чисте приміщення», тобто такі, де контролюється стерильність і підтримують параметри мікроклімату. Про це розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря центру Ірина Горавська. Днями в перинатальний центр привезли частину обладнання, закупленого за кошти обласного бюджету. Наша знімальна група побачила, якими будуть операційні пологові зали та інші приміщення медустанови. Загальна площа перинатального центру – майже 14 тисяч квадратних метрів. Усі корпуси поєднані між собою заскленими переходами. Зараз приміщення обласного перинатального центру закрите. Адміністрація працює у сусідній будівлі – дитячій поліклініці. Всі палати у нас блочного типу. Блоки – є душова кабінка, є туалет і є дві палати. Усі пологові зали, операційні, приміщення дорослої і дитячої реанімаційних будуть стерильними і носитимуть назву «чисті приміщення», каже виконувачка обов'язків головного лікаря центру Ірина Горавська. Вони є в Україні, для Волині це нове. Що таке чисте приміщення? Це не тому, що воно вимите, а тому, що воно побудовано так, що воно зберігає стерильність при проведенні будь-яких маніпуляцій. Тобто тут герметичні абсолютно двері, тут панелі, які обробляються і миються. Якщо пройти далі, ви побачите, що це приміщення не має вікон. Замість вікон тут просто вмонтоване матоване скло. От якщо ми підійдемо сюди, ви побачите, це от ви дивитесь на приміщення операційне. Бачите, просто вмонтоване скло, яке не відкривається. А циркуляція повітря здійснюється за рахунок системи вентиляції. Тут дуже потужна система вентиляції з очисткою газів. І тому ті приміщення називаються чисті приміщення. Бо з вулиці повітря сюди не попадає, обвищує система вентиляції газів. Це операційне, це вже вмонтовані лампи суперсучасні. На цих стілажах буде розміщуватись це обладнання, тобто на підлозі вже нічого не буде стояти. Штат лікарів, які працюватимуть у перинатальному центрі, ще не набрали, розповідає начальник відділу кадрів Олександр Дуда. На сьогоднішній день в закладі працевлаштовано 20 працівників. Це якраз та оптимальна чисельність працівників, яка може забезпечити запуск цього закладу до 1 березня. На майбутнє планується загальний чисельний штат в межах 500 чоловік. Зараз у нас працевлаштовані адміністрація, люди, які забезпечують опалення цього приміщення,
технічні питання, які вирішують. От. А вже десь в лютому будемо брати на роботу вже медичний персонал. Ірина Горавська розповіла, відкрити перинатальний центр планують у березні 2019-го. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться у випуску о 17:00. На все добре.